У Дніпрі з професійним святом вітали медиків. Свято традиційно відзначають у третю неділю червня. У нашій області налічується майже 40 тисяч працівників галузі охорони здоров'я. Для привітань обрали провідну лікувальну установу Дніпропетровщини, лікарню імені Мечникова. Сьогодні, за словами голови обласної ради Святослава Олійника, має бути указ президента про відзнаку 19 лікарів регіону. Четверта частина з яких саме фахівці Мечникова. На початку для всіх присутніх зіграв оркестр Національної гвардії, після чого Святослав Олійник вручив медикам відзнаки, наручні годинники та почесні грамоти. До привітань колегам долучилися головний лікар Мечникова Сергій Риженко та голова обласного департаменту охорони здоров'я Валерій Сердюк. Очень большое количество людей, которые ежедневно совершают невидимый подвиг, потому что они находятся рядом с фактической болью человека и постараются его спасти от этой боли, стараются спасти его здоровье и его жизнь. Поэтому, конечно, такие дни нам очень приятно от областного совета, от областной власти, от депутатского корпуса принести свои поздравления людям этой сложной профессии и пожелать, конечно же, и им и здоровья, и сил, и благополучия, и радости.